Комбінований м'язовий корсет – це опора для нашого хребта. Часто через слабкі м'язи ми відчуваємо біль у спині, тому що вона перенавантажується. Аби зміцнити м'язовий корсет та позбутися болю у спині, я підготувала комплекс вправ. Вихідне положення на спині. Притягуємо праву ногу до грудей та одночасно підіймаємо праву руку. Чергуємо руки і ноги. Вихідне положення на животі. Одночасно підіймаємо праву руку і протилежну ногу угору. Намагаємося підіймати корпус. Лежачи на животі, одночасно підіймаємо руки і ноги. Робимо вправо ножиці. Лежачи на животі, ноги разом. Підіймаємо ноги одночасно угору, розводимо та опускаємо. Повторюємо вправо кілька разів. Такі вправи допоможуть натренувати м'язовий корсет та попередять можливі болі у спині. Спробуйте!